Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з однією з наймальовничіших річок України – Десною. Десна прекрасна в усі пори року, але навесні, коли скресає крига, вона найвеличніша і найповноводніша. Отже, подивіться, річка – це природний потік постійної води. Початок річці дають джерела, які виходять на земну поверхню. Кожна річка починається невеличким струмочком, який впадає в інший струмочок. Кілька струмочків утворюють річечку, а потім вона все більшає і більшає і несе свої води або до моря, або до озера, або до іншої річки. Ось як, наприклад, наша річка Десна. Ви ж знаєте, що вона впадає у найбільшу річку України – Дніпро. Добре відпочивати на природі, слухати плескіт хвиль, спів пташок, вдихати чисте повітря, набиратися сили та бадьорості. Але перебуваючи на природі, слід бути обачним та обережним. Не відходити від дорослих, з якими ви сюди прийшли. Не підходити на самісінький край берега, бо можна впасти у воду, а це дуже небезпечно. Потрібно остерігатися укусів комах та змій. Не чіпати незнайомі предмети, щоб не отримати механічних пошкоджень сучками, хмизом, колючими рослинами, гострим камінням, склянками та іншим. Не чіпайте незнайомі рослини, гриби та ягоди і ні в якому разі не тягніть їх до рота. Я сподіваюся, що ви будете обачними та дбайливими, справжніми друзями природи.